Субсидії негативно впливають на психіку та пригнічують людську гідність, вважає очільник Міністерства енергетики Юрій Вітренко. Каже, допомога від держави змушує людей почуватися бідними. Що насправді змушує людей почуватися бідними, про це далі у «Голосу народу». Я радий вітати голову радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір. Вітаю. Олег Валерійович, як ви оцінюєте заяву пана Вітренка? Ну, це правильно. Людина повинна отримати таку зарплату, пенсію, щоб не треба були субсидії. Це я давно про це кажу, що коли люди повинні чекати подачок, щоб їм субсидію дали, щоб їм підтримку дали, допомогу дали, дайте людям нормальну зарплату. Нормальну зарплату, щоб потім нормальна пенсія була. Бо зараз обговорюють накопичувальну систему, збираються впроваджувати. Яка накопичувальна система? Що накопичувати? Із 5 тисяч гривень накопичить людина багато. Ну, це те, що пишуть люди найчастіше. Що накопичувати? Як жити? Дивотож. Тому те саме і з субсидіями. Коли в нас хваляться, ми всім дали субсидії, уряд. Ми всім дали субсидії. Давайте, з дипломатичної мови це називається. Ми всім дали подачки. І то не всім. Тому що придумують способи, щоб навіть подачки не дати. Ну, виходить так, що люди без субсидії зараз практично не можуть. Правильно. А вони ж в цьому не винні, правильно? Ні, так люди не винні, тому я й кажу, щоб зарплати піднімати треба. Чому зарплату підняли на 500 гривень, а субсидію там платять 3-4 тисячі гривень? Зарплату дайте, добавте до зарплати 3-4 тисячі гривень. Дайте людині пенсію, не 2 тисячі гривень, а хоча б 6-8. Ну, знаєте, мені подобається, коли нам починають диктувати ціни, коли нам починають розповідати, скільки має коштувати газ, там все інше. Mm-hmm. Чому вони не розповідають, які у процентному відношенні, скажімо, вони виплачують гроші в себе, там, в Німеччині, в Британії або в Сполучених Штатах? І чому вони не поцікавляться, скільки люди тратять у нас відсотків свого прибутку на те, щоб заплатити за комірне? У нас зараз є Віктор з Одеси на зв'язку. Дуже активні у нас сьогодні глядачі. Ми «Голос народу». Пане Вікторе, добрий вечір. Пане Вікторе, слухаємо вас. Поки що немає дзвіночка, але дивіться. Знаєте, що є ще дуже такого злого по відношенню до людей? Вони знають, що рівно 2 місяці вони будуть платити по 6,99 за газ. І виходить так, що зараз ціни фіксовані, а потім що, захмарні? Потім ми не знаємо, що буде далі. І от коли людина чекає кожного разу тільки погіршення, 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 знаєте, хтось колись казав, якщо ти хочеш, щоб людина в тебе добре працювала, плати їй кожного разу більшу зарплату. Хай на кілька гривень, хай на $1, але більшу. Тоді вона відчуває, що вона потрібна, що вона. А коли людина налаштована тільки на те, що буде гірше, от у нас виходить те, про що ми говоримо з приводу пана Вітренка, і абсолютно правий він, так? Що чекати після того, як от пройде локдаун, пройдуть оцей шок від цих цін, зараз ніби буде от на 2 місяці такого більшого спокою. А що далі? Знову холодна ванна, знову. А що спокою тут питання? Ну, звичайно, що, ну, відносно. Тому що насправді ціна ж на газ не 6,99. Давайте, якщо вже порахувати, 6,99 куб газу. Плюс за доставку 1.74. Це максимально, що встановило зараз НКРЕКП. Плюс ПДВ. Тобто я рахував, це орієнтовно мінімальна ціна 9,15 за куб газу. Ну, це. Тому і коли розказую, що знизили ціни, куди ж їх знизили? Якщо в грудні платили 7,22, а зараз 9,15. У чому ж зниження? Влада займається просто імітацією вирішення проблеми. А імітацією? Звичайно. Ну, дивіться, ну, звичайно. Якщо офіційно вірити інформації, то президент доручив провести заступнику керівника свого офісу Кирилу Тимошенку аудит тарифів у всій Україні. Йдеться насамперед про тарифи на опалення, побутовий газ і використання пасажирським транспортом, користування, так? І цитую нашого гаранта, таке рішення він ухвалив через спекулятивні заяви про формування тарифів на місцевому рівні. Так от, чи вірите ви в такий аудит, чи буде він взагалі? І що з цього людям? Чи почнуть вони отримувати платіжки менші, ніж вони отримували до цих пір? Це все показуха.
Тому що в Україні є антимонопольний комітет, який має стежити за тим, щоб не було монополії. Чому ми сьогодні переплачуємо за газ і чому такі космічні несправедливі ціни? Тому що це результат монополії облгазів. Коли нам розказують про ринок, а насправді не ринок, а чиста монополія, де зловживання, і за ці зловживання платить кожен із нас. І сьогодні влада імітує вирішення проблеми тільки тому, що люди вийшли на протести. Якби люди не вийшли на протести, вони б далі нам би вішали лапшу на вуха і розказували, що це ринок. А потім, коли побачили, що люди не готові терпіти цей грабіж, в результаті якого мільйони людей граблять, а наживаються одиниці, тепер вони дають доручення якомусь там чиновнику з Офісу Президента, якого взагалі не входить в ці повноваження, проводити якийсь контроль суб'єктів господарської діяльності. Для цього, відповідно до закону, є уряд, є антимонопольний комітет, є Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг. І саме ця комісія, яка сформована, 4 із 7 членів комісії, призначені указ Президента. І саме ця комісія встановлювала драконівські тарифи на доставку газу, які викликали обурення громадян. Тому президент, замість того, щоб імітувати якісь там перевірки, нехай скасує або видасть укази і відкличе членів комісії, які встановлювали несправедливі тарифи. Тому що ця комісія, вона привела її дії, її ручне управління, корупційні рішення привели до колапсу в українській енергетиці, до зростання тарифів, до фактично втрати Україною енергозалежності. Ми дивимося заяву минулого тижня, державна компанія «Центренерго». До того, коли Зеленський і ця влада прийшли до влади, «Центренерго» була прибуткова компанія. У 2019 році державна компанія, це найкрупніша генеруюча державна компанія, мала 2 мільярди гривень прибутку. Після того, коли до влади прийшов Зеленський і його компанія, і державну компанію «Центренерго» віддали в управління, а фактично удоїння, у експлуатацію нищівну одному з наближених до президента олігархів, ця компанія за результатами 2020 року 2 мільярди гривень збитків, і в них на складах немає вугілля. У них немає коштів закупити це вугілля. Це результати російської енергетичної агресії, це результати політики влади, які привели до знищення і до зупинки наших шахт. Згадайте, весною минулого року зупинилось 95% шахт. Чому тоді мовчали? Чому ніхто не говорив про те, що шахти мають працювати? Що ми маємо мільярди платити не російським шахтарям, а українським шахтарям і українським енергетикам? Вони мовчали. Більше того, вони діяли мовчки злочинно. Вони поміняли закон, запустили в Україну російську електрику, російське вугілля. Зараз говорять про те, щоб російський газ дешевий закупати. Так от, дешевий російський газ, дешева російська електрика – це як дешева рибка і, значить, вонюча юшка. Це як дешевий сир у мишоловці. Все це дешево з Росії, закінчується дуже дорого для національної безпеки, для національних інтересів України. Ми бачимо результати дешевого російського газу. Окупований Крим, який у честь в окупації брав Чорноморський флот, Харківські угоди про продовження базування Чорноморського флоту. Дешевий російський газ, дешеве російське вугілля і електрика, окупований Донбас і сотні тисяч українців, які залишились без роботи. Тому та імітація, якою зараз займається влади, щоб показати людям, як вони борються за зниження тарифів, це чистої води обман. Тому що ніякого реального зниження немає. Після 31 березня знову повернуть ці драконівські ціни. Ніхто не інвестує в енергозбереження, в модернізацію, у збільшення видобутку власного газу і вугілля. Тому, якщо не припинити цю політику, ми й далі будемо з вами платити космічні нам тарифи. Нам все-таки додзвонився пан Віктор з Одеси. Віктор з Одеси. Так, пане Вікторе, добрий вечір. А, добрый вечер. Слушаю вас. А, у меня таких два вопроса, я буду говорить на русском. Да, без питань. Один вопрос у меня по поводу газопоставки. Я отключил, получается, в мае будет 4, то есть 5 лет, как я отключил газ. Угу. Живу на 4-м этаже в 5-этажке. У меня только труба, которая проходит с 3-го по 5-й этаж. И мне с января прошлого года начисляют эту доставку. Понимаете, я уже год принципиально не плачу. И я, соответственно, попадаю в неплательщики. А я за что должен платить? У меня нету газа, газовой плиты нету. А у меня там нараховано 39 метров кубических на год. Согласно какого-то договора. А что они кажут? Вы разговаривали с газовым управлением? Я
звонил на горячую линию 1545 нашего нынешнего правительства. И мне раза три приходили разные, так сказать, отписки. То я позвонил по телефону 3 мая, а 4 мая они 2016 года меня отключили. Понимаете, за один день. У нас тут люди 2 недели звонили, дома взрывались, а они за один день приехали и быстро отключили. То еще какую-то глупость. Ну, у меня есть акт об отключении. Это у меня первый вопрос. А второй вопрос у меня по водопостачанию. У нас в Одессе есть такая фирма, как «Инфокс Водоканал». Они с января прошлого года подняли на 2 гривны воду, а в феврале ввели абонплату. Даже не вододоставку, а абонплату. У нас вроде бы всегда абонплата входила в стоимость воды. Понимаете, у нас 26-52 гривны вододоставка. Ну, это если один стояк. Понимаете? И вот я в течение года тоже за это не плачу. Принципиально. Понимаете? И так же самое через вот эту телефонную службу 1545. Я делал запросы 3. На первом мне ответили. Они обязаны составить с вами договор. Но ответила наша Одесская Мирская Рада. Угу. Должны были составить договор и просто так не имеют права они брать. Зрозуміло. А можна... Второй, подождите, второй ответил мне, второе письмо, что они монополисты, что хотят, то и творят. А на третьем письме ответили, вам уже 2 раза отвечали, отстаньте от нас. Прошу. Виктор, вы кажете... В общем, у меня такой вопрос, смотрите, я являюсь уже не плательщиком по доставке газа, которого у меня нету, и по абонплате за воду я плачу только по счетчику, понимаете, абонплату я не плачу. Вот я уже год являюсь не плательщиком по доставке газа, которого у меня нету, и по воде, а по плате, которая всегда была включена. Зрозуміло. Скажите, в чому питання? Делать? А я хочу, чтобы отменили вот эту вот транспортировку газа вообще у всех людей. И все абонплаты, чтобы у всех людей была единая система оплат, допустим, за воду согласно кубов, а за газ согласно кубов. Зрозуміло. Ви хотіли запитати щось, пане Володимире? Ні, мені вже так, зрозуміло. Будь ласка, все, дякуємо. Це типова історія. Я просто розумію, думав, так? Що людина і водою не користується. Угу. Так я хотів спитати, як же він живе. Ні. Газ не отримує, водою не користується. Тепер я зрозумів, водою він користується, оплачує по лічильнику, не платить за абонплату. Дивіться, Віктор, ми з вами десь в однаковій ситуації. Я так само десь рік тому перейшов із газу на електрику. І не користуюся газом взагалі. І мені так само, як і вам, виставляють рахунки за доставку газу, яким я не користуюся. Це взагалі нонсенс. Людина повинна платити за те, чим вона користується. Якщо я не користуюсь газом, якщо ви не користуєтесь газом, чому ми маємо за це платити? І це питання до НКРЕКП, до уряду і до антимонопольного комітету. Це питання експлуатації оцих газорозподільчих мереж. Що таке облгази? Це взагалі контора, сіли крісло і більше нічого. Усе інше, що в них, це державні мережі газорозподільчі, які вони не будували, не інвестували, жодної копійки туди не вклали. Це державні газові мережі і мережі газові, побудовані за кошти громадян. І сьогодні вони експлуатують державні газові мережі, не платять оренду за цю експлуатацію впродовж багатьох років. Нагадаю, що ці газові мережі були передані у користування, безплатне користування облгазів в рішенням уряду Азарова. А газові мережі, які люди побудували за свої гроші, так у них взагалі насильно їх забирали. Тому що людині просто не підключали газ, ну, якщо не підписував угоду про те, щоб передати пане ці Олеже, газові мережі. Пане Олеже, вони насильно можуть все, що завгодно. От пише Володимир, мені 66 років, за рішенням суду пенсійний фонд має виплатити мені борг 62 тисячі гривень. Виконавча служба стверджує, що в пенсійному фонді немає грошей, виконати рішення не може. Рішення суду по дітях війни? Ну, я не знаю, але просто написано, що за рішенням суду, в будь-якому випадку, є рішення суду. Да. Грошей нема. Зате, якщо треба когось відключити або ще щось, все зроблять. Да, так я хотів закінчити перед тим, як 2 слова сказати про рішення суду.
яких мільйони не виконуються в Україні. І це підриває взагалі довіру до судочинства. Ну, яке рішення суду може бути, якщо воно не виконується? Якщо є рішення суду, воно має виконуватися. А якщо воно не виконується, тим більше значить, державою, це не... то ну, це так. Не рішення суду, а це папірець, який нічого не вартий. І не вартий ні довіри ні до цього рішення, ні довіри до держави, іменем якої виносяться ці рішення. І тому, коли щоразу у кінці бюджету, в прикінцевих положеннях пишуть, що всі рішення суду виконуються, виходячи із можливих бюджету, так і є Конституція, яка передбачає обов'язковість виконання рішень судів. І є рішення неодноразові Конституційного суду, які ми визнавались неконституційними, закон про бюджет, тій частині, який обмежує виконання рішення суду тільки наявним бюджетним коштами. Пане Олеже, давайте закінчимо, тому що у нас ще дуже багато тем, ми маємо їх захопити. Прошу. Так от, по оплаті за газ і за... як вирішити цю проблему? Як я бачу, як ми це пропонуємо, наша команда радикальна партії. Ввести, відновити, як це ми добилися у 2017 році, соціальна норма споживання газу на опалювальний сезон. 1200-2000 кубів в опалювальний сезон. Коли людина вкладається в цю соціальну норму, вона платить вдвічі менше від тієї загальної ціни на газ. Це змушує, з одної сторони, людей економити, захочує, і менше люди платять. Тому що це абсолютно несправедливо, коли однакову ціну за газ платить власник маєтку 4 тисячі квадратних метрів, який опалює оранжереї, басейни, і там ще Бог знає що. І бабуся, яка сидить у селі, і п'ятеро сусідів на зиму сходяться в одну кімнату, в одну хату, щоб зекономити ті платіжки. Чи переїжджають у літню кухню, а хата фактично стоїть тобто без газу. Тобто це було би виходом, правильно, так ви думаєте? Відновлення соціальної норми споживання газу. Обов'язково відновити в бюджеті кошти на нульові кредити для енергомодернізації. У людей немає коштів купити котел, поміняти вікна, поставити двері. Дайте кредит людині безплатний під 0% на 5-10 років. Хай поставлять новий котел, хай замінять вікна, двері, і в два рази менше будуть платити за комуналку. Ну, напевно, вони в цьому не зацікавлені. Вони зацікавлені в тому, щоб держава... людина платила більше, випалювала більше. І... Ні, насправді держава теж у цьому зацікавлена, тому що це зменшення енергоспоживання, значить, треба буде менше купувати імпортного газу і платити за це долари. І головне, що це енергомодернізація. Тобто будь-яка нормальна держава повинна бути зацікавлена ну, звичайно. В тому. Пане Олеже, маємо ще дзвінок від пані Оксани з Івано-Франківська. Добрий вечір, пані Оксано. Добрий вечір вам. Дивіться, в мене багато запитань виникло, але в мене конкретне питання. Давайте конкретне. Скажіть, будь ласка, звідки беруться пенсії 5-4 тисячі середні? Чому ні один, ні з якої партії не візьме до уваги пенсіонерів, як першої групи інвалідності і мінімальні пенсії 1700. Чому про це ніхто ні з якої партії не заговорить? Угу. Пенсія 5 тисяч – це ще можна жити, а як прожити інваліду першої групи, якої взагалі не стає навіть на лікування 1700, а не то на життя? От скажіть мені, друге питання – кредити. Та тут взяв кредит на лікування, а став інвалідом. І тебе вже так пресують з банків. А ви говорите про кредити. Та зробіть доступні кредити, бодай хоч для таких людей. Якісь перекредитування, ще щось, щоб людина розуміла, як вона має далі вижити. А, пані Оксано, ви не зрозуміли, чи вона живе в державі Україна, чи вона просто живе в якомусь бардаці, якому дочекалася і живе. Ну, що це таке є? Це ж багато у вас є там розумних людей, не оцих, що зараз при владі, отихло. Ну то звільніть щось. Дякуємо. Пані Оксано, ви не зовсім справедливі до нас, бо у нас майже немає такої програми, де б ми не говорили про тих людей, які отримують мінімальну пенсію. От реально людина ставить запитання. Звідки береться середня пенсія 5 тисяч і більше, якщо мінімалку стільки людей отримують, і от як вижити людині з інвалідністю за 1700 гривень? Пані Оксано, ви, напевно, не зовсім почули мене. Коли я говорю про кредити на купівлю нових котлів, щоб поставити нові вікна і двері, я говорю,
говорю про кредити про, під 0%, ставку, так. Які фінансуються за рахунок державного бюджету. В будь-якій нормальній державі, коли особливо ці старі, ну, за царя гороха ставили ці котельні, у людей немає можливості поміняти котли. І той котел, як дурний, круте, газу немає, якість його низька, але то що, чи круте, тому що котел поставили 20 років тому. І він енергозатратний. Сьогодні є абсолютно нові технології, абсолютно нові котли, які тільки возьми, поміняй котел, і вдвічі менше будеш споживати газу. Так, і він невеличкий. Але в людини немає 20-30 тисяч гривень купити цей котел. Тому я й пропоную, що мінімум 10% від суми субсидії, яка передбачена в бюджеті на поточний рік, передбачати на нульове, на пільгове кредитування для громадян. Мінімум 2 мільйони сімей в Україні по року можуть купити, поставити нові котли, поставити нові двері, нові вікна, енергопакети, щоб вони тримали тепло і щоб в хаті було тепло. І тоді не треба буде на всю відкручувати батарею, не треба буде платити космічні тарифи, тому що ти поміняй тільки вікна, двері і постав новий котел, і платіжка в два рази зразу менша. Ті будинки, де було проведено ці заходи, вони вдвічі менше платять сьогодні за платіжки. Але для цього в людей немає грошей. І тому держава повинна запроваджувати відповідні програми. І ми, як радикальна партія, пропонуємо цей план для зниження тарифів. Це програма масштабна енергомодернізації за рахунок коштів державного бюджету. Тепер щодо пенсії. Ви кажете, що ніхто не говорить. Ми не тільки говоримо, а ми у нашій програмі радикальної партії передбачено встановити пенсію для людей з інвалідністю не нижче прожиткового мінімуму. Тому що ви абсолютно правильно кажете. Ну, тисячу, це нонсенс взагалі. 1700 гривень пенсія, коли прожитковий мінімум 4 з гаком тисячі гривень. Як людина може прожити на ту копійчану пенсію? Особливо люди з особливими потребами. У людей, коли є руки-ноги, і то попробуй на ті копійки прожити. А коли людина лежача, неходяча, коли з інвалідністю, коли інші проблеми. Тому я з вами абсолютно згоден, що ця пенсія несправедлива, і ми добиваємося, щоб її підняти. Але для того, щоб була пенсія, що треба, щоб були надходження до пенсійного фонду? А що треба, щоб були надходження до пенсійного фонду? Гроші. У людей повинні бути нормальні зарплати. Коли буде нормальна, легальна зарплата, тоді будуть внески до пенсійного фонду на забезпечення пенсій нинішніх пенсіонерів і для наступних Олег пенсіонерів. Олег Валерійович, я мушу зараз почитати трошечки пару вайберів, які нам підійшли, тому що ми голос народу, і хочеться, щоб люди чули, що їх питання... Ну, це не... Знаєте, тут справа в чому? Не так питання, як крик душі, так? Георгій пише, в течение года ем хлеб, вермишель, гречку і чай, скажите, какое здоров'я должно бути? Та ніякого здоров'я при такому харчуванні бути не може. Роман, так би наша дорогая власть старалась, щоб у нас була європейська зарплата, як стараються по тарифам, ми до цього перейдемо. Галина пише, я держслужбовець, 8 років на пенсії, а зростання ні на копійку. Чи будуть для нас якісь зміни? Ми цю тему стільки разів обговорювали. Нам кажуть, ні, поки що ні, чекайте. І от, коли дивлюся, як пишуть такі, як пані Оксана пише, газ до будинку підводили у 88-му році за свої кошти, тепер кожен місяць здирають 245 гривень, а в січні вже 300 гривень, куди звертатися. Леонід, чому не платять людям за газові труби, які вони проложили за свої деньги, це те саме. І от, наприклад, Світлана пише, в Дніпрі тариф на опалення 145 гривень, а в Кам'янському 200. 1600 за однокімнатну квартиру виходить. Чому така різниця? І от коли люди не знають, звідки береться абонплата, плата за доставку, коли чорт ногу зломить, як вони кажуть, то, тому і виникають отакі от речі. А нам в цей момент, що влада говорить? Влада говорить, що нам диктують ціни. От я дивлюся, МВФ занепокоєний зниженням тарифу на газ. От я не розумію, чому МВФ має бути занепокоєний нашим тарифом на газ. Шановний МВФ, а чому ви не занепокоєні, що майже весь прибуток, який є в людини, а іноді більше, ніж її надходження, фактично все повністю йде за комірне? Чому ви не стурбовані тим, що у нас нашим зарплатням до європейських цін дуже далеко, до європейської зарплатні? Дайте нам європейські зарплати, будуть європейські ціни на газ. А інакше, давайте прив'язувати, може, до того, що надходить нам. І от, за словами пана Шмигаля, Кабмін і Нафтогаз проводять активні консультації з кредитором щодо держврегулювання ціни і впевнені в успіху цих переговорів. Що буде з тарифами через 2 місяці, як на ситуацію впливає МВФ?
От, пане Олеже, він дійсно впливає, або це знову нам заливають? Безумовно, впливає. Впливає, так? Хто платить, той і замовляє музику. І це велика трагедія, коли велика європейська країна, вона погоджує свої бюджети, свої закони, свою політику економічну. Ну, ми ведемо з ними переговори, щоб вони дозволили держрегулювання. Облікову ставку Національного банку, всі ключові речі, для які б мали працювати на економічне зростання, наша країна вимушена погоджувати з кредиторами. Британський історик Томас Фюллер писав, що борг – це найгірша бідність. Debt is the worst poverty. Коли ти в боргах, то це найгірше, що може бути. Тому коли нас сьогодні заганяють у борги, коли нам не дають можливості вийти з цих боргів, коли в'яжуть руки й ноги, не даючи можливості змінити економічну політику, яка б дала можливість вийти з боргів. Оце найгірше, що має бути. Тому може бути. Тому ми маємо розірвати ці пута. З усією повагою до партнерів, з усією повагою до союзників. Але ми повинні проводити виключно ту політику, яка вигідна для України, яка дасть можливість економічного зростання, можливість людям отримувати в Україні роботу, працювати і заробляти. Ті політика, ті параметри, ті ціни, ті курси і так далі, які нам нав'язують, вони не залишають альтернативи, як їхати по Польщах чи ще десь і шукати там роботу. І до тих пір, поки українська влада буде гордитися тим, скільки вони кредитів набрали, як їм погодили там десь за кордоном, на сході чи на заході проєкт бюджету чи проєкт змін до Конституції. До тих пір ми ніколи не будемо народом, який здатен проводити самостійну політику. Ми пропонуємо альтернативу. Тому що якщо ми не змінимо радикальну економічну політику, якщо ми нарешті не зрозуміємо, що ніхто не бажає нам добра, ніхто за нас не зробить нашу роботу, ніхто нам щастя в Україні країну не принесе, поки ми самі собі цього не зробимо. До тих пір ми будемо побиратися. І оця політика торгівля землею, торгівля сировиною, зниження податків на сировину, але підвищення податків на зарплату. Це для чого? Щоб люди далі нелегально працювали, щоб люди далі отримували копійчані пенсії, щоб люди далі не отримували зарплат легальні. А може це ми самі собі трошки гадимо? Ну дивіться. Звичайно, от Віктор пише, мені нарахували 12 тисяч за 2,5 місяці, у мене в місяць виходить 2400, а у вас буті 5 тисяч, а переоформити не дають. Що робити? Єлена, принесли платеж за отоплення людям, які мають автономне отоплення. Що робити, так? Тобто, тут уже не МВФ, тут уже свої. Ви пам'ятаєте, ми з вами неодноразово говорили, наскільки впали ціни на нафту у всьому світі. Ну, ми дочекалися зменшення ціни на бензин, такого суттєвого, як зменшили. Нам казали, ні-ні-ні-ні, ми випалюємо той бензин, який був зроблений з дорогої нафти. Як тільки зараз заговорили, що на тлі виборів президента США і все, почала рости ціна на нафту у світі, нам уже кажуть, ай-яй-яй-яй, можливо, зараз підросте ціна на паливо, причому попереду ж весна, попереду орання, сіяння і так далі. Нам кажуть, готуйтеся. Вибачте, будь ласка, а може у нас ще є там запаси із того палива, яке робили із дешевої нафти? Якраз десь зараз має воно підійти на підході? Ні. У нас автоматично піднімуть ціни, бо скажуть, що ціна на нафту піднялася. Може, ми самі раді старатися для того, щоб урвати у своїх же власних громадян, пане Олеже? Те саме за газом. Ну. Ви пам'ятаєте, влітку нам розказували, що закачали максимально в газові сховища газу. Я пам'ятаю, було повідомлення, що Нафтогаз взяв кредит 500 мільйонів доларів чи євро у якомусь із європейських банків під мінімальну ставку. І на ці гроші закуплений газ. Цей газ був закуплений по ціні 70 доларів за тисячу кубів. Чому ми сьогодні маємо платити по 300 доларів? Що це за ринок, коли наживається в 5 разів? Ніде, ні в Америці, ні в Європі немає такої маржі. Ніде стільки грабіжницькі не заробляють. Тим більше в Україні Нафтогаз – це природня монополія, це монополіст. Діяльність монополії регулюється законом, у тому числі про ціни і ціноутворення. Законом, цим законом, стаття 12-13, передбачено, що уряд має право обмежувати націнку, коли природні монополії продають свою продукцію. Уряд не користується цим своїм правом, бо вони
вони розказують нам про те, що не може або не хоче. Да, вони розказують, тому що в Україні немає влади, тому що в Україні немає економічної політики, немає ні міністерства економіки, ні уряду. Є тільки люди, які себе поназивали міністрами. Це дуже важливо. Але вони не можуть. Вони не хочуть, або вони мають з цього зиск, розумієте? Я думаю, що вони і зиски з цього мають. Я абсолютно впевнений, що вони не знають, що треба робити. І більше того, вони і не можуть, тому що в Україні немає ні виконавчої дисципліни, ні вертикалі влади, ні відповідальності за рішення, які не виконуються. Коли дають доручення, ніхто не здатен їх проконтролювати, ні президент, ні прем'єр, вони дають десятки доручень. Про ці доручення через два дні забувають. Немає відповідальності, немає звільнення тих, хто не виконує ці доручення. Задайте раніше. Пише депутат, наприклад, запит, да, упродовж 10 днів. Якщо депутату не відповіли на запит, це ледь не звільнення з роботи. Ну, мені достатньо того, що 4 листопада, для мене ця дата, 4 листопада, це дата великого нашого владного сорому. 4 листопада президент дав доручення відзвітувати нашому Кабінету міністрів. І 4 листопада це не було виконано. Як може бути не виконано доручення з приводу звітування, я не розумію. У нас зараз пані Галина, вона має інвалідність першої групи з міста Суми. Пані Галино, добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора. У мене таке запитання до пана Олега. Так. У мене інвалідність, я позорово інвалід першої групи. У мене пенсія мінімальна 1769 гривнів. Куди я вже не зверталася? Але я маю 28 років стажу колгоспного. Я працювала дояркою. І куди я вже не зверталася, чому у мене така мала пенсія? Кругом мені, як м'яча футбольного відкидають. То вас не вистачає років, то вас не вистачає стажу до 30. А коли послухаєш людей, друга група, третя, вони і працюють, і отримують пенсію 200. Чому так? Підкажіть мені, будь ласка, куди мені звернутися? Та, пані Галино, 200 – це теж не пенсія, на жаль. Ну так, але так. Подивіться, людина навіть отримує 1700, так. І вона заздрить тим, хто отримує 200. Хто отримує 200, ну, тому це, що вона це вважає, катастрофа. Що 200 – це так. Краще. Зрозуміло, що це краще, ніж 1700. Так. І для людини вона кожну копійку рахує. Але насправді 200 – це теж не гроші. Тому що навіть за підрахунками Міністерства соціальної політики прожитковий мінімум місячний – це те, що люди елементарно найменше можуть тратити у місяць на їжу, на комуналку, на ліки – це 4 з гаком тисячі гривень. І саме тому, пані Галина, я й добиваю, щоб для людей із інвалідністю, з особливими потребами підняти цю пенсію. Наша команда Радикальної партії ініціювала у минулому парламенті відповідні закони, які тодішня більшість не підтримувала. І сьогодні ми перебуваємо чи в опозиції, ми так само пропонуємо підняти ці пенсії, але для того, щоб вам була можливість підняти пенсії, треба в першу чергу відновлювати економіку, щоб гроші були. За що вам підіймати пенсії? Не 3 гривні додати, я не знаю, скільки вам з грудня місяця додали, моїй мамі 9 гривень додали. Я знаю знайомих, яким там по 40 копійок додали. Надія Савченко буде сьогодні у нас в гостях, вона так само каже, мамі додали 9 гривень. Тому для того, щоб підняти вам пенсії, треба відновлювати економіку. І бо ви працювали 30 років, вам немає пенсії. Що говорити про нинішню молодь? Вони так само не матимуть ніяких пенсій. Тому відновлення економіки, збільшення заробітних плат, нові робочі місця, працевлаштування людей – це те, що дасть можливість економічного зростання, доходи до бюджету пенсійного фонду, щоб вам підняти пенсії. Тому що якщо не працює бізнес, якщо люди без роботи, якщо люди виїжджають по закордонах, хто буде платити внески до пенсійного фонду? Звідки в пенсійному фонді будуть гроші, щоб заплатити вам нормальну пенсію, яку ви заслужили? Елементарно, мінімальну, яка хоча б 4-5 тисяч гривень, щоб ви отримували, а не 1700, як сьогодні. І коли мені розказують, що це нереально, все реально, якщо ми захочемо, якщо ми зрозуміємо, що треба радикально міняти економічну політику, робити ставку на власного виробника, на власний трудовий, творчий, науковий потенціал, і щоб довіряти нашим людям, щоб вони працювали в Україні, а не тримати їх за рабів, які працюють за 3 копійки. А от пані Віра пише, чому не платять людині, якій 84 роки, додаткові 500 гривень, стаж роботи 30 років. Пані Віро, я звертаюся до вас, якщо ви пишете такі повідомлення, будь ласка, ще залишайте нам
І ваші якісь контакти, аби ми могли з вами зв'язатися, тому що це, я думаю, абсолютно незаконно, і це є такий випадок, який треба вирішувати. Те, про що ви говорили. Шмигаль назвав граничну ціну на доставку газу 1.79 гривня, ПДВ 2.15 гривень він особисто платити буде, так? І от таких звернень дуже багато, але в нас ще один дзвінок, одинока мама з Одеси, пані Вікторія. Пані Вікторія, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я хочу задавать вот такой вопрос. Дело в том, что у меня ребенок с редкого заболевания. У меня уход за, то есть за ребенка, за инвалидом. Я живу с мамой-пенсионеркой. И получаю за уход за инвалидом 2400. Плюс еще мне с учета дохода идет, ну, как одинокая мама, нужно еще где-то 1000. И получаю субсидию. Вот когда начали давать вот эту монетизированную субсидию, то есть субсидию, деньги на руки, когда начали оформлять одинокую маму, мне начинают срезать с одинокой мамы за то, что я получаю субсидию, ну там, как 2000, когда 100 000, смотря, потому что у нас частный дом, мы с села. Хотя эта субсидия нам не хватает, потому что мы вообще без денег остаемся. Но и то за одинокую маму еще срезает. Просто как понять? Світлана, да? Вікторія. Вікторія, відповідь на ваше питання. По-перше, я вас підтримую, і дай Бог, щоб і вам, і вашому сину, і вашій мамі здоров'я. І я зроблю все, щоб захистити вашу сім'ю. Чому вам не дають субсидію і придумують всякі приводи? От і вам, і 2 мільйонам сімей, як мінімум в Україні, відмовили минулого року в отриманні субсидії, щоб зекономити гроші. У бюджеті на цей рік на 500 мільйонів менше денег на субсидію. У нашого багатших людей більше стало, більше зарплати стали, більше пенсії. Я розумію, ну ви теж мене поймите. Наприклад, от зараз вона просто живе на лікарства. Так, понимаете, я получаю всего у нас бюджет со субсидией, то выходит 6000, 6500, а мы только за газ платим где-то 3000 с чем-то. Несмотря на все за світ і за воду, просто все. Да, я повністю вас і розумію, і підтримую, тому ми вимагаємо від уряду, щоб вони змінили порядок надання субсидій, щоб ваша сім'я... Ні, я розумію, але я хочу спросити, це законно, що вони мають право, що раз дають субсидію на руку, вони ж сказали, що ця субсидія, вона не буде в доході, вона не буде вважатися в доході. А вони приплюсовують її до доходу? Да, не приносят ее до дохода и получаю меньше на одинокую маму. Вот в чем вопрос. Так я ж вам про те і намагаюся пояснити, що всі ці махінації, ви питаєте, чи законно це, чи незаконно, вони поприймали такі рішення, Міністерство соціальної політики, уряду, для того, щоб зекономити на вас. Тобто, наприклад, дають вам допомогу по догляду за дитиною, але враховують субсидію, яку ви получаєте, все, значить допомогу вже, як одинока мама, не маєш права отримати, чи не маєш права, там, менше отримуєш кошти по догляду за дитиною. Тобто все це махінації. Тому що вони граблять вас, тому що в них совісті немає. Тому що замість того, щоб взяти допомогу по догляду за дитиною, субсидію на комуналку, вирахувати звідти витрати на ліки, на харчування, на одяг і на все інше. Тобто, щоб ви більше 15% свого доходу не платили за комуналку, незалежно від вашого доходу. А вони спеціально хімічать, придумують, машина у вас є, хата у вас у селі є, ще щось є, значить вам не положено, Спілкуєтеся з іншими одинокими мамами? Вони зіткалися з такою ж самою ситуацією або ні? Чи це про... Вона цікава. Є багато заінтересовані. Навіть, от, наприклад, дали документи, ми з села дали документи в райсобєзі, нам вернули обратно, щоб платили по 56 гривень і відправили їх через нову почту. Понимаете? Зрозуміло. Дякуємо. Уявляєте, от сім'я, мама доглядає за дитиною з інвалідністю першої групи, вона по новій пошті, щоб відправити документи, вона повинна заплатити 56 гривень. Або, наприклад, іде плати квитанцію у банк, да? За кожну квитанцію там по 10, по 15, по 20 гривень треба заплатити.
платить. І за кожну квитанцію, і спеціально, коли ото з Одеси нам теж дзвонив чоловік, да, виставляють одну квитанцію за плату за воду, іншу квитанцію за саму воду. Для чого ці дві квитанції, чому не одна? Та, щоб ви більше за оплату ці квитанції платили, щоб ми всі платили. Тут взагалі... Тому я вимагаю, от знову, користуючись нагодою, що ця жіночка з Одещини позвонила із села, я знову звертаюся до прем'єр-міністра Шмигаля, до Міністерства соціальної політики, до міністра Лазебної. Почуйте, що говорять люди. Не приймайте, поміняйте порядок надання субсидій, надання допомоги. Верніть допомогу мамам одиноким, яку ви забрали у цих мамочок. І не придумуйте, щоб забирати у людей гроші. Тому що ті, хто економлять на бідних, від того країна багатша не стане. Треба робити, щоб бідних було менше, щоб ті люди в селі роботу мали, щоб не зерно за кордон вивозили, не землею торгували, а щоб у селі, де живе Вікторія, щоб було робоче місце, щоб була переробка, щоб був чи цех, чи ще де було де працювати, дитячий садок, школа, клуб, бібліотека, а всього цього в більшості сіл немає. Знаєте, пане Олеже, іноді зустрічаю скептиків якихось на вулиці, можуть підійти. Кажуть, ви придумуєте оцих всіх людей. Ви ці дзвінки придумуєте. Я коли це. Я чесно, от, я розумію, що є люди, у яких все нормально в житті. Ну, щоб настільки бути цинічним, щоб вірити, що можна попридумувати всі ці ситуації, от я беру чотири останні, які зараз повідомлення прийшли. Інна, заплатіть за комуналку, нужно до 20-го числа, а бюджетникам аванс не дали. Как платить? Раз. Це ми придумали. Угу. Валерій, мені... Ілі, що з грудня місяця так. Люди не получають ні дітські допомоги, ні інші з грудня місяця. Валерій пише, мені 72 года, пенсія 2100 гривен, ждав повышения согласно закону. Получил 2100 гривен. Не могу понять, как, так? Значить, В'ячеслав пише, те, що 91 рік, це взагалі окрема історія. Була пенсія 2678 гривень, після підвищення в грудні стала 2600. Як так? І Юля пише, а можуть ли газовщики відключити газ за долг во время морозів, коли є двоє дітей? Да, можуть, на жаль. Більше того. Слуги внесли до парламенту закон про те, щоб виселяти людей із квартир, якщо вони мають борги за комуналку. І це взагалі, це геноцид. Брати, викидати на вулицю людей за борги, особливо сьогодні в пандемію, коли немає роботи в багатьох, коли втратили доходи, навпаки підтримати треба ці сім'ї, а не виселяти їх. І тому я дуже сподіваюся, що в парламенті, на жаль, там немає фракції Радикальної партії зараз, але це ненадовго. Ми б заблокували трибуну і не дали прийняти цей закон. Я сподіваюся, що ті в парламенті, хто називає себе в опозиції, зроблять все, щоб цей закон про виселення сімей за борги, щоб він не був прийнятий. Це драконівський, несправедливий закон. Навпаки, треба зробити все, щоб в людей були можливості платити не тільки за комуналку, а і їжу купляти своїм дітям, і доглядати їх, і батьків своїх доглядати, яким треба ліки. Пане Олеже, у нас залишається з вами час тільки на невеликий бліц. То бліц для Олега Ляшка. Чим завершиться аудит тарифів? Нічим. Показуха і... обман. Розмови, імітація зниження тарифів. Що раніше зроблять українські чиновники? Почують людей чи колонізують Марс? Скоріше на Марсі яблуні зацвітуть. Пам'ятаємо такий вірш, потім пісню. Чому українців не запрошують до наглядових рад американських компаній? Правильне питання. Зате в наших наглядових радах кожного бомжа з каналізації витягли, обтрусили. Український паспорт вручили і посадили на мільйонні зарплати. Нам треба менше наглядових рад, нам треба менше корупції і більше справедливості. А що стане з українськими трубами, якщо запрацює «Північний потік-2»? Нічого, їх тільки на металолом можна здати. Тому вчорашнє рішення Європарламенту, де вони закликають зупинити будівництво Північного потоку, це хороша новина. Плюс, я сподіваюся, американська нова адміністрація президента Байдена не скасує закон про санкції за будівництво Північного потоку для того, щоб зберегти транзитний потенціал. Але цього недостатньо. Треба зробити все, щоб більше самим видобувати свого газу, а не сподіватися на імпортний газ. Ми всі пам'ятаємо ембарго Радянського Союзу, а потім пам'ятаємо Німеччину з програмою труб.
би за газ, розумієте? Я це дуже добре пам'ятаю. Так, тому що на превеликий жаль, коли вони займаються за нашою спиною бізнесом, інтереси України їм до лампочки. От, тому я справа. Про це весь час кажу, що ми маємо не чекати, що хтось за нас подбає. Ми самі боротися за себе должны, за свої робочі місця, за своїх людей, за свою економіку, за свій дешевий газ, доступний по ціні, за свою електрику. Все своє повинно бути. А що ви порадите підприємцям, які не пережили карантин? Дай Бог їм здоров'я, щоб вони ніколи не стикалися з цим. А як часто ви змінюєте власні радикальні погляди? Тільки покійники не міняють, і дураки не міняють своїх думок. Чи вірите... Погляди я не міняю, а думки міняю. Так. Тому що отримуєш досвід, отримуєш знання, чогось можеш не знати. Я ж не свідний. Зрозуміло. Це називається вчитися все життя. Чи вірите ви в незалежні суди? В Україні, на превеликий жаль, ні. Це поки що із розрізу фантастики. Але я зроблю все, щоб в Україні вони такими були. Що б ви зробили в першу чергу, якби стали всемогутні? Всемогутнім неможливо стати, Господь Бог один всемогутній. Щоб я зробив би в першу чергу, коли стану президентом України, чи коли наша партія більшість парламентів візьме, ми приймемо десяток законів, які радикально змінять економічну політику, дадуть можливість українцям працювати і заробляти в Україні. А яке ваше улюблене місце в світі? Мій дім, моя сім'я. І як скупнутися в ополонці і не захворіти? Просто купатися і вірити, що не захворієш. Ну, і не передавати куті меду п'яним, не лізти і купатися, щоб не там і не залишитися. Минулого разу ви сказали, що ще думаєте, занурюватися чи не занурюватися? Я багато років до цього ж занурювався, а в цьому році взяв паузу через корону. Ну, я вам скажу, я після ковіда, як завжди, в трьох я місцях... Я бачу, на рибалку ви їздили, -22 ви на рибалці, ну, і нічого, я вам по-доброму позаздрив. І нічого страшного, шановні друзі, вірте, що у вас в житті буде все добре. Ковід, не ковід, три ополоночки і ти як огурчик. Зелений в пупиришку, ну іноді червоний і щасливий. Не кожному може так пощастити, так що перед тим, як лізти у холодну ополонку, треба дуже добре підготуватися. А? Це тут, пане Олеже, все тут. Дякую Олегу Ляшку за змістовну розмову, а голос народу триває. Підняли пенсії, зробили людей щасливішими чи перевели на...